Автор книги – 12-річний Макс. У нього аутизм. Свою книгу написав про таких, як він. У ній розповідає історію планети А – Атлантиди, та її жителів Атлантів, яких ми на Землі звемо людьми з аутизмом. Чому вони взагалі такі? Бо на їхній планеті була інша гравітація, тому вони на Землі не зграбні. Бо на їхній планеті було мало світла, тому вони дуже реагують на світло. Було дуже тихо на планеті, бо росли дерева саші, які виконували шумопоглинаючу функцію. А на планеті А ніколи не було війни, бо атланти навіть не знали, що це таке. Головний герой книги – сам Макс. Тільки у планеті А його звуть Лінк. Макс доносить в своїй книзі суспільству, що аутисти – такі самі люди, з такими ж самими почуттями, але трішечки відрізняються поведінкою і, як Макс каже, трішечки відрізняються конструкцією мозку. Планета А – гіпотеза Макса про погодження людей з аутизмом. Писати книгу розпочав ще 3 роки тому, замість нецікавих завдань з правопису, розповідає юний автор. Тому що улітку мені постійно потрібно було щось переписувати. Але це ж було нудно. Я уявив собі життя на іншій планеті. А потім я задумався, а може ми, аутисти, звідси? Всієї планети. Та спершу була не книга, а картина. Спочатку Максим намалював планету А, а вже потім почав її писати. Всі ілюстрації у книзі хлопець створив сам. Творити почав ще під час карантину. Мама Макса розповідає, космос у свої полотна, стираючи в кров пальці, втирав пастеллю. Це крутова нога, в яку затягнуло наш корабель, який показав планету останнім. Над книгою працював не сам. Ціла команда з друзів і рідних допомагала планеті А побачити світ. Ми попросили професіональних журналістів допомогти з перекладами, редактурою. І є видавництво, яке на наше замовлення зробило макет книги. Ми його затвердили з Максом. Мій син, він теж аутист, він товаришує з Максом. І він написав анотацію до цієї книжки. Сам Максу дуже сподобалося. Він сказав, так, Міша добре написав, розміщаємо. Планета А Максима Бровченка вже зовсім скоро з'явиться у книгарнях України. А незабаром поїде підкорювати й увесь світ. Вона дійсно, мені здається, розширює якось погляд людей на здібності різних людей, на можливості, на творчість. Зараз будь-який прояв дітей, особливо з аутизмом, це є класним меседжем для нашої країни, для світу в цілому, що дати можливість це освітлювати, що можна рухатись, можна жити і можна творити, маючи будь-які діагнози тощо. Зараз Максим працює над другою частиною планети А. Космічне продовження планує вже зовсім скоро. Можливо, десь взимку. Це гіпотетично взимку. Не обіцяю, що саме взимку буде. Але я можу сказати, що буде ще один, що буде новий головний герой. Пам'ятати, що космос всередині кожного з вас та щодня розширювати його межі вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».